серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Продовжується прямий ефір на 24-му каналі. Дякую, що залишаєтеся разом із нами. Цієї години поговоримо про те, що ж там за пожежа у Берліні. Також про те, як Шольц грубо висміяв прохання України про ракети «Таурус». І не тільки. Не забувайте, друзі, про наші соціальні мережі. Це телеграм-канал, QR-код бачите, скануйте, переходьте, підписуйтеся. Також у нас є YouTube-канал, підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте серед своїх знайомих і не забувайте писати коментарі. Далі до того, що відбувається в місті Берлін. Мешканці цього міста попередили про токсичну хмару диму, що поширюється від великої пожежі у цеху металообробного підприємства на заході міста. Про це повідомляє Bild, пише «Європейська правда». Пожежа спалахнула у цеху Deal Metal Applications. Речник пожежників Берліна повідомив у коментарі, що палають усі 4 поверхи будівлі. Подекуди вже обвалилися перекриття, пожежники працюють лише зовні. І він повідомив також, що у приміщенні зберігалися небезпечні хімічні речовини. Зокрема, це сульфатна кислота та ціаніт міді. Є ризик утворення ціанідної кислоти та її потрапляння у повітря над містом разом з димом. Причина пожежі наразі поки що невідомо, постраждалих немає, і мешканцям довколишніх районів радять все ж таки не підходити у район пожежі, закрити вікна та вимкнути кондиціонери. Школи у районі фабрики достроково припинили заняття, магазини у районі пожежі теж закриваються. Я ж нагадаю, що зазначали і в різних телеграм-каналах, що ось ця пожежа трапилася на заводі компанії Deal. А це підприємство виробляє комплекс IRST, снаряди GMLRS, а також РПГ «Панцерфауст». Не йдеться мова про саме цей завод, так, а про завод компанії Deal і про виробника. Також канцлер Німеччини Олаф Шольц грубо висміяв прохання України про ракети «Таурус». Як пише Bild, у неділю канцлер зустрівся із жителями міста Люнебург. Ті запитали Шольца, чому Берлін не постачає Києву німецькі далекобійні ракети «Таурус». Він відповів з іронією наступне. Є зброя, яку можна постачати, лише якщо зберігається контроль за всім, що з нею роблять. І тут не можна вести дебати, наче між друзями. Ти що, мені не довіряєш? Звісно, я довіряю моєму другу. Але я б не став давати кожному всю зброю. Так сказав Шольц і наприкінці розсміявся. Оглядач Bild та Юліан Лювеніч назвав відповідь Шольца несмачним жартом за рахунок українців і зазначив наступне. Шольца веселить власний жарт у той час, як українці щодня стикаються зі смертю від російських ракет. І дуже сподіваються на «Таурус», щоб перерізати Путіну шляхи постачання. Ефект від цього виступу канцлер знову влаштовує рознос українцям, хоча бачить у них друзів, але, очевидно, не довіряє їм настільки, щоб поставити потрібну їм зброю. Тим часом Міністерство закордонних справ Німеччини викликало тимчасового повіреного у справах посольства Росії у відповідь на російську кібератаку на керівну соціал-демократичну партію, що сталася минулого року. Як пише «Європейська правда», з посиланням на Bild, про це повідомив у п'ятницю в Берліні речник німецького МЗС. Російського дипломата викликали до міністерства на обідню пору у п'ятницю. У січні 23-го року, нагадаю, хакери використали діру в безпеці Microsoft для атаки на облікові записи електронної пошти СДПН. Ось розслідування, яке наразі завершено, показало, що відповідальність за кібератаку несе підрозділ російської військової розвідки. Цей інцидент показує, що російська загроза безпеці та миру в Європі реальна і величезна, заявив у п'ятницю речник МЗС у Берліні. Заступник речника уряду Вольфганг Бюхнер засудив кібератаку найрішучішим чином, сказавши, що такі напади є загрозою нашій демократії. Міністерка закордонних справ Анна-Лена Бербок заявила, що хакерська атака без наслідків не залишиться. У січні минулого року стало відомо, що російські хакери, ймовірно, у відповідь на рішення Німеччини про постачання танків в Україну атакували низку німецьких вебсайтів. Торік у червні соціал-демократична партія Німеччини заявила про те, що зазнала кібератаки, яка, ймовірно, була здійснена з Росії. Атака розпочалася 23-го року і деякий час була взагалі непоміченою.
ЄС також виступив із засудженням зловмисної кіберкампанії Росії проти Німеччини та Чехії. Про це йдеться в заяві глави європейської дипломатії Жозепа Бореля від імені ЄС, повідомляє «Європейська правда». Сьогодні Німеччина публічно поділилася своєю оцінкою дій підконтрольної Росії групі щодо електронних поштових скриньок керівництва Соціал-демократичної партії Німеччини. Водночас Чехія оголосила, що її установи стали також мішенню цієї кіберкампанії. Державні установи, відомства та організації в країнах-членах ЄС, зокрема в Польщі, Литві, Словаччині та Швеції, вже ставали об'єктами атак з боку того, що суб'єкта загрози раніше. Ця зловмисна кіберкампанія демонструє постійну модель безвідповідальної поведінки Росії в кіберпросторі, спрямовану на демократичні інститути, урядові установи та постачальників критичної інфраструктури в Європейському Союзі та за його межами. Борель наголосив, що Росія неодноразово використовувала ART-28 для здійснення зловмисної кібердіяльності проти ЄС, його держав-членів та міжнародних партнерів, насамперед України. ЄС не толеруватиме таку зловмисну поведінку, особливо діяльність спрямовану на деградацію нашої критичної інфраструктури, послаблення суспільної згуртованості та вплив на демократичні процеси, беручи до уваги цьогорічні вибори в ЄС та в понад 60 країнах світу. ЄС та його держави-члени продовжуватимуть співпрацювати з нашими міжнародними партнерами, цитую, саме за його словами, з метою сприяння відкритому, вільному, стабільному та безпечному кіберпростору, кінець цитати, заявив він. Як зазначається, ЄС сповнений рішучості використовувати весь спектр заходів для запобігання, стримування і реагування на зловмисну поведінку Росії в кіберпросторі. І у Кремлі назвали небезпечними заяви очільника МЗС Британії Девіда Кемерона про можливість ударів британською зброєю по цілях всередині Росії. Як повідомляє пропагандистське РІА Новості, про це заявив прес-секретар Володимира Путіна Дмитрій Пісков. Він звинуватив Захід у, так би мовити, ескалації після заяви Кемерона та згадав заяви президента Франції Еммануеля Макрона, який неодноразово допускав введення західних військ в Україну. Речник Путіна сказав наступне. «Ще одна дуже небезпечна заява. Ми бачимо таку вербальну ескалацію з боку офіційних представників. Ми бачимо і на рівні глав держав, коли це стосується Франції, на експертнішому рівні, коли це стосується Великої Британії», кінець цитати. Представник Кремля звинуватив Захід у прямій ескалації напруженості навколо українського конфлікту та попередив про, так би мовити, загрозу для європейської безпеки. Тут ось таку небезпечну тенденцію нагнітання напруженості у заяві офіційних ми фіксуємо, додав Пісков. Що ж передувало цьому коментарю? Україна має право використовувати зброю, надану Лондоном, для завдання ударів по цілях на території Росії. Таку заяву зробив міністр закордонних справ Великобританії Девід Кемерон. І він сказав, що Україна має таке право. Так само, як Росія завдає ударів по Україні, ви можете цілком зрозуміти, чому Україна відчуває потребу переконатися, що вона захищає себе, сказав він в коментарі Reuters. Він також пообіцяв виділити по 3 мільярди фунтів стерлінгів щорічної військової допомоги Україні, стільки, скільки буде потрібно. Голова МЗС Британії Девід Кемерон також записав у центрі Києва відео, в якому розповів про два бачення майбутнього у разі належної чи недостатньої підтримки України. Відео він розмістив у Твіттер, передає «Європейська правда». Кемерон наголосив, що Британія є однією з тих, хто найбільше підтримує Україну дипломатично, економічно та військовими засобами. Також, за його словами, Британія є однією з тих, хто робить це найшвидше. Важливо те, що Україна потребує підтримки зараз. Вони причудово впоралися у Чорному морі, потопивши так багато путінських кораблів. Але є багато викликів на землі, і їм потрібно відповісти на ці виклики. Так само, за його словами, необхідно діяти швидко, оскільки це дає важелі впливу на інші країни, щоб ті також діяли швидко і надавали засоби. Міністр заявив, що це життєво важливо для цієї країни, але це також важливо і для нас. Українська безпека стосується європейської безпеки, стосується британської безпеки. За словами Кемерона, зараз відкриваються два різних бачення майбутнього. Одне. Ми відтісняємо Путіна, є справедливий мир, і ця країна відновлює свій суверенітет. НАТО стає сильнішим, Європа стає сильнішою, Британія стає сильнішою. Але є й альтернативний сценарій –
за яким ми не підтримуємо Україну належним чином, де Путін накопичує перемоги в Україні, і ми будемо жити у все більш небезпечному і непевному світі. За його словами, інвестиції, які робляться сьогодні у безпеку України, є найкращими з можливих інвестицій у власну безпеку. Як повідомляла «Європейська правда», під час візиту до Києва напередодні Кемерон розпочав переговори з Україною щодо сторічного партнерства. Він пообіцяв, що Британія виділятиме Україні 3 мільярди фунтів стерлінгів щорічної військової допомоги. І це буде відбуватися стільки, скільки буде потрібно. Друзі, я додам інформацію, яка з'являється і в телеграм-каналах, зокрема, Бабель про це пише. Додаю повідомлення щодо цієї пожежі в Берліні, про яку я розповідала. У Берліні є масштабна пожежа в будівлі металообробного заводу Deal Metal Applications. Горить чотириповерхова будівля, в якій були токсичні хімічні речовини. Це сірчана кислота та ціаніт міді, про що ми сказали. Отруйний дим навис над Західним Берліном. І Berliner Zeitung пише, що за адресою будівлі розміщена філія оборонної компанії Deal Defense GmbH. Газета акцентує на тому, що цю новину підхопила російська пропаганда і пише про пожежу нібито на заводі виробника зенітно-ракетних систем «Арісті СЛМ», нібито призначених для України. Також «Шпігель», пожежна служба Берліну та «Більд», на який посилаються низка медіа і блогерів, про це взагалі не згадують. Тому обережно ставимося до інформації і перевіряємо її. Також про це і не тільки поговоримо з наступним гостем, якого долучаємо до прямого ефіру. Вже долучається до прямого ефіру Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога». Пане Валерію, я вас рада бачити і слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі! Пане Валерію, російський диктатор Володимир Путін планує відвідати Китай, пише про це Bloomberg із посиланням на джерела. Як повідомила людина, ознайомлена з планами Кремля, візит заплановано на 15-16 травня. Дати ще можуть, очевидно, що змінитися, але, як я розумію, навіть якщо це і станеться, то поїздка на такі переговори з китайським лідером Сі Цзіньпіном – це стане перша поїздка Путіна за кордон після так званих виборів у Росії. І давайте розбирати потенційну мету цього візиту. Вона різна. Те, що вчора писав Ройтер з приводу цього, то за даними журналістів, загалом тут і до гадалки ходити не потрібно, то для Путіна зараз дуже важливо розуміти наміри Китаю підтримувати Путіна і далі. Тобто, наскільки Китай готовий буде підтримувати Росію. Торговий оборот Китаю, за даними Інституту Гагаріна російського, у 2023 році склали 285 мільярдів доларів. Ця цифра відрізняється від тієї, яку ми бачили раніше в західних ЗМІ, 240. Тому довіряти, наскільки можна, не можна, не знаю, але порядок ми розуміємо. І 43% всього імпорту російського – це імпорт з Китаю. Тобто ми розуміємо, що для Путіна співпраця з Піднебесною – це питання виживання. І коли сьогодні говорять про те, що дуже важливо зараз залучити на бік України Китай, для того, щоб він натиснув на Росію з метою припинення війни, це не безпідставно, друзі, це реалія. Сьогодні Китай, так склалося, звісно, в силу обставин, і він зумів це змоделювати, показує всьому світу, що в його руках, скільки триватиме війна Росії проти України. І Путін це розуміє. Тому перший візит запланований саме на 15-16 травня, але, що примітно, цю дату підтверджують і в головному управлінні розвідки України. Скібіцький, це заступник Буданова, коли вчора давав інтерв'ю The Economist, він сказав, що за тиждень після інавгурації Путіна очікується візит саме диктатора російського до Китаю. І цей візит співпадатиме із завершенням, не те, що співпадатиме, він припадає на завершення візиту Сі Цзіньпіна до Європи. І звісно, що якраз Путін і летить на аудієнцію до Пекіна, я думаю, що це зумовлено і саме погодженням обох сторін. А якщо говорити вже відверто, то це просто-напросто Путін викликає, перепрошую, Сі Цзіньпін викликає до себе Путіна, для того, щоб переговорити з ним стосовно того, як будуть розвиватися події далі, все буде залежати від дійсно підсумки візиту Сі Цзіньпіна до Європи. Це перший момент. Другий момент. Путін, за даними журналістів, також буде просувати ідею альтернативних платіжних систем у Китаї.
Санкційна політика США зараз посилюється. Сполучені Штати Америки розглядають Китай як основного економічного, скажімо так, ворога, свого опонента. І взагалі всі дії зараз Сполучених Штатів Америки, всі без винятку у світі, вони йдуть через призму економічного протистояння з Китаєм. І буквально нещодавній пакет санкцій, коли там під тиск потрапило 300 компаній юридичних і фізичних осіб і в Китаї, і в Об'єднаних Арабських Еміратах, і в інших країнах, і китайських компаній дуже багато, то дійсно це якраз сигнал про те, як може тут вибудовуватися діалог Путіна і Китаю для того, щоб зберегти товарооборот на такому високому рівні, рахуйте 240 плюс мільярдів доларів. Бо падіння в першому кварталі було десь приблизно на 14% експорту. Це ще не критично по року, але важливо для російського ВПК, тому що Путін отримує чимало компонентів для тих же дронів, ракетне паливо і так далі. Там великі переліки, також прекурсори для виготовлення пороху. І Китай суттєво в цьому плані підтримує російський військово-промисловий комплекс. Тому це питання номер один – взаєморозрахунків. Тим паче зараз, ще треба відзначити, Росія активно веде переговори з Іраном щодо також альтернативних систем банківських розрахунків за допомогою цифрових валют. І це якраз те коло питання, яке буде обговорюватися. Але, як на мене, головне – це з чим приїде Сі Цзіньпін з Європи. І від цього вже буде формуватися порядок денний. Тому що Путін може поїхати з однією думкою до Китаю, а повернутися уже з Китаю зовсім з іншою. Друзі, лунає повітряна тривога. Якщо дивитися на карту, то це Київ та Вінницька область. Будь ласка, спускайтеся до безпечних укриттів і не ігноруйте. Пане Валерію, продовжені теми Китаю. Міністерство закордонних справ Китаю заявляли, що вживатимуть необхідних, за їх словами, заходів у відповідь на нові санкції США. Санкції, про які ви говорили, проти китайських компаній, які допомагають Росії купувати зброю для ведення війни в Україні. Про це казав неназваний представник китайського міністерства закордонних справ в коментарі AFP. Що може ховатися під фразою «вживати необхідних заходів», якщо ми говоримо з боку Китаю. Тому що, коли це говорять Сполучені Штати Америки, то ми це розуміємо, що це санкції, які будуть накладатися на ті чи інші компанії. Якщо це звучить з боку Китаю, то що тут мається на увазі? Ну так, на перший погляд може виглядатися просто зухвалою фразою, яка нічого за собою не має, але це не так. Справа в тому, що буквально вчора відбувся звіт очільниці національної розвідки США, і головного розвідника Пентагону стосовно викликів для Сполучених Штатів Америки в 2024 році. Я не випадково говорю, що США розглядають саме зараз практично всі свої міжнародні проблеми через призму економічних воєн з Китаєм. І серед іншого там звучало про те, що Китай чинить серйозний економічний тиск на компанії, які американські, про які працюють в Пекіні і Китаї загалом. Так зване економічне рейдерство, яке присутнє у Китаї щодо американських компаній, воно було притаманним і в 2023 році. Це серйозний виклик для американських компаній, які працюють в Китаї. Це може видаватися на перший погляд дрібницею, але товарооборот Сполучених Штатів Америки і Китаю у 2023 році був 500 плюс мільярдів доларів. Звісно, це не найбільший торговий партнер Сполучених Штатів Америки, але поки що США доволі сильно залежні від китайської економіки, так само як Китай від американської. Залежність зменшується, безумовно, але от саме такі от торгові війни на території Китаю не присутні. Навіть суди у Китаї минулого року виносили рішення, яким навіть забороняли окремим власникам компаній залишати територію Китаю. Тобто їм обмежили навіть виїзд. Там не так все просто, як може видаватися на перший погляд, і Китай дійсно має інструменти впливу. Плюс сьогодні Китай розглядає за можливе надання певних преференцій бізнесу європейському у себе в країні як альтернативу американському. І те, що активно зараз просуваються китайські інтереси в Європі, я вже точно не відкрию ні для кого якусь нову Америку, вибачайте за такі фразеологізми, тут іронія, да, звучить, ну, вона присутня. Але, направду, так і є. Постійні візити лідерів європейських країн до Китаю, очільників закордонного відомства китайських до Європи засвідчують про те, що обмін
інформації відбуваються, напрацьовуються двосторонні договори. І це також фактор відповіді Сполученим Штатам Америки на санкційну політику. Безумовно, що санкції мають серйозний вплив на китайську економіку. Я цього не применшую, але звернімо увагу, що риторика суверенізації, суверенності, автономізації Європи, яка звучить з уст Макрона, вона почала бути гучною ще після його минулорічного візиту до Китаю 23-го року. Певної критики він зазнав, але зараз Європа абсолютно, знаєте, спокійно сприймає можливість розширення економічної співпраці з Китаєм. Та ж сама Німеччина, яка нібито підтримує більше сьогодні політику Сполучених Штатів Америки, ніж французьку риторику в Європі. Але вони схильні саме працювати сьогодні з Китаєм, чого лише вартує історія відносинах із ними щодо виробництва автомобілів Volkswagen, де були нарікання на їхню якість і таке інше. Їх дуже багато продається по світу. Німці сказали, все окей, все нормально, скажімо так, штампуйте і далі, тому що дуже важливо це. Тому різні механізми впливу сьогодні є на американську економіку. Недооцінювати все-таки Китаю не варто було б. Так, Китай пережив серйозну кризу у 23-му році, але він зміг стабілізувати в себе економіку. Сьогодні перший квартал визначається ростом економічним в Китаї. Це в межах 5%, але це є. Звісно, оцінки економістів доволі різні, притул до того, що це все-таки не ріст, це стагнація. Ну, як на мене, стагнація була минулого року. Так, у Китаї є серйозні проблеми з зовнішнім боргом, але ну все ж таки давайте не недооцінювати саме можливості Китаю і спроможності впливати його на стабільність економічної світі. Просто нагадаю, торговий оборот Китаю зовнішні складає 6 трильйонів доларів. Це дуже багато, це неймовірно багато. 6 трильйонів доларів, і я просто навіть боюся уявити, що буде світовою економікою, якщо, наприклад, Китай схлопнеться. Звісно, це проблеми і Китаю, але це будуть проблеми для всьому світі, і всі це чудово розуміють. Тому Китай має важливий вплив, так само, як і Сполучені Штати Америки. Пане Валерію, про важливий вплив, але в темі переговорів і загалом глобального саміту миру заявив радник Білого Дому з стратегічних комунікацій Джон Кірбі, повідомляв «Голос Америки» ще вчора, що Китай не готовий працювати над тим, щоб досягти справедливого миру між Росією та Україною. І Кірбі казав, що Вашингтон підтримує Пекін у разі, якщо він виявлятиме бажання працювати над досягненням справедливого миру та поважатиме цілі і завдання президента України Володимира Зеленського. Ми знаємо, що Росію не запрошують до участі в глобальному саміті миру, але натомість участь Китаю була б тут дуже важливою, чи не так? Ну так, а я просто зараз не знаю, чим оперують спікери, коли говорять, що там Китаю не буде. Китай що відмовив офіційно, що він не їде до Швейцарії. Я особисто такої заяви не чув. Так само, як не чув я заяви про те, що вони їдуть туди. Ну що це означає? Зверніть увагу ще на один момент. Цього понеділка відбулася зустріч Ентоні Блінкена у Ріаді із очільниками закордонних відомств арабських та європейських країн. А перед день цього він був з візитом у Пекіні. Тобто Ентоні Блінкен їде спочатку до Пекіна, а потім збирає всіх керівників арабських та європейських, закордонних відомств країн, фактично в Саудівській Аравії, і після цього з'являється анонс про проведення саміту миру. Ніхто логіки не бачить, я особисто бачу. Вона очевидна. І це мені вказує на те, що є вже попередні домовленості про те, що як мінімум представник Китаю буде на саміті миру. Я, звісно, можу помилитися, але те, що сьогодні Білий Дім говорить, що Китай повинен, може, і так далі, це риторика звична Сполучених Штатів Америки. Ми щойно поточнили, що для Сполучених Штатів Америки Китай – це основний економічний ворог навіть, тому що для них є проблема, що у Китаю надлишкові промислові можливості. Це є, і в Китаї, направду, друзі, не слабкі технології, які працюють, вони активно розвиваються. Китай – це не той, що Китай був 10-15 років тому. Це зовсім інший сьогодні Китай. І для Сполучених Штатів Америки це серйозна загроза. Загроза втрати впливу на ту ж саму Європу. І зараз видно, що розкол євроатлантичного співробітництва, він поглиблюється.
І коли ми говоримо про те, чи буде Китай у Саудівській, перепрошую, у Швейцарії, то ну нема ні підтвердження, нема ні спростування. Це в традиції Китаю. Китай буде, я більш ніж переконаний, тримати інтригу до останнього, можливо, навіть і не анонсуватиме, що він туди приїде. Але там з'явиться. Буде на рівні, звісно, не Сі Цзіньпіна, цього навряд чи можна очікувати. Тим паче, що і ще давайте так з'ясуємо одну таку річ, що багато в чому буде залежати публічність участі Китаю в цьому заході після зустрічі, яку ми з вами говорили на початку ефіру, Сі Цзіньпіна із Путіним. Ще за цей місяць відбудеться чимало подій, ну майже півтора, які можуть суттєво змінити дискусію на полях цього саміту у Швейцарії. Але те, що він уже буде, то це факт, безумовно. Звісно, що Блінкен міг і не отримати підтвердження участі. Міг і отримати. Я перепрошую, така невизначеність для дипломатії – це нормальна історія. Але участь Китаю дуже важлива. І це навіть підтверджують сьогодні в Офісі Президента, говорять, що Китай може насправді допомогти у встановленні справедливого миру. Це заява Зеленського нещодавно була зроблена, приблизно тиждень тому. Вона не випадково зроблена. Це апеляція до Китаю, що він справді може допомогти в Україні. І зараз це протистояння між Сполученими Штатами Америки, Китаєм, Європою і США, і Європою, і намагання там налагодити відносини Європою і Китаю, ну, нам може серйозно допомогти. Саме у тиску на Росії. І я більш ніж переконаний, що зараз в цьому руслі рухається питання. Тим паче заяви, які лунають сьогодні про можливість там переговорів уже з Росією і таке інше, вони засвідчують, що саме в цьому руслі процеси рухаються. Пане Валерію, чому тему таку ми з вами обговорюємо і нема так підтверджень, ні спростування, тому що ви згадали Офіс Президента і нещодавно керівник Офісу Президента говорив, що Україна на сьогодні робить все можливе, аби залучити представників Китаю до участі в цьому заході, про який ми з вами говоримо, і що постійно ведуться на різних рівнях за участю партнерів України консультації. І, як сказав керівник Офісу Президента, ми зробимо все для того, щоб Китай був присутнім. Тому він так сприймається, що нібито наче Китай чи не хоче, чи, можливо, не може, а ми робимо все для того, щоб все ж таки він був присутнім. Тому і це можна трактувати по-різному, тому ми з вами це і обговорюємо. Пане Валерію, давайте ще з вами перейдемо до Німеччини. Сьогодні згадували в Європу, і канцлер Німеччини Олаф Шольц грубо висміяв прохання України про ракети Таурус. Про це писало видання Більд. Канцлер зустрівся із жителями міста Люнебург. Ті запитали Шольца, чому Берлін не постачає Києву німецькі далекобійні ракети Таурус. Він відповів з іронією, що є зброя, яку можна постачати, лише якщо зберігається контроль над за всім, що з нею роблять. І тут можна вести дебати, наче між друзями. І він сказав, цитую, «Ти що, мені не довіряєш? Звісно, я довіряю моєму другу, але я б не став давати кожному всю зброю», заявив Шольц і розсміявся. Чи недолуго? Ну, можливо, так. Але чи навмисно це було сказано, на вашу думку? Я не готовий вам прокоментувати на рахунок там навмисно, не навмисно. Просто мені видається, що Шольца вже всі дістали. Дістали з цими ракетами, міжнародний тиск, дай ракети. Ви знаєте, тут може бути яка ситуація, що ракети вже є. Може бути. Ми ж зараз живемо непростий час в умовах війни. Можливо, Шольц зберігає цю інтригу. Якщо він не дає, то в нього є мотивація чітка. Їх не так багато, як то, наприклад, могло б бути. Тим паче, давайте не забувати, що ми не знаємо достеменної ситуації зі станом Бундесверу, кількість озброєння, їхньої готовності до безпосереднього бойового застосування після тієї політики, яку проводила його попередниця Ангела Меркель. Політика демілітаризації Німеччини. Німеччина після Другої світової війни – це та країна, якій забороняли довго мати військо, і лише зараз Німеччина ухвалила рішення про розміщення своїх військ в іншій країні. До цього не було розміщення військ Німеччини, члена НАТО, за територією її країни. Зараз це вже є. Тому я скажу відверто, що політизація питання довкола передачі ракет «Таурус» – це дещо не зовсім справедлива історія з Німеччиною, тому що Німеччина нам надає зараз найбільшу допомогу з усіх країн світу. Лише після ухвалення Сполученими Штатами Америки рішення про виділення пакету допомоги на 61 мільярд доларів, то Німеччина відходить на другу позицію.
А так Німеччина найбільше дає. Якби нам такі об'єми допомоги військової фінансової давали, до прикладу, Франція, Великобританія, згадана вами, ну, я перепрошую, ми б тоді про Америку взагалі б не запитували, нам не потрібно б цього було. Нам би вистачило. Звісно, ми там просто, можливо, купували якусь зброю в Америці. Але цього поки що немає. І ще раз поточню, Німеччина надає Україні допомоги найбільше. Але цей наратив, який поширюється на рахунок Таврус, то ну, він вже просто викликає іронію. Можливо, через те і Шольц зіронізував. І якщо брати до уваги зливи інформації росіянами про переговори військового керівництва Бундесверу про те, скільки ракет потрібно для знищення Кримського мосту, то це мене наштовхує на думку на те, про те, що ці ракети можуть бути в Україні. Це моє припущення, це не твердження. Розумієте, я не знаю, просто коли ви запитуєте. Тому, дійсно, як на мене, то розмови із Шольцем закулісно ведуться про передачу ракет «Таурус». Дуже хотілося б, аби, наприклад, у публічній площині така риторика щодо нього була меншою. Саме тому, що Німеччина нам, ще раз поточню, надає допомоги більше, ніж, там, до прикладу, сукупно в окремій країні Європи разом взяті. Аби ваші припущення були правдою, хочеться в це вірити, щодо... Що я вам можу прокоментувати? Щодо ракет «Таурус», так. Ви згадали Британію, і тут варто згадати прем'єр-міністра Великої Британії Девіда Кемерона, який заявив, що Україна має право використовувати зброю, надану Лондоном для завдання ударів по цілях всередині Росії, адже Москва б'є по українській території. Якими є ваші реакції на такі заяви, враховуючи те, що і вчора Еммануель Макрон, президент Франції, знову виступив заявою про введення військ на територію України? Та наскільки, давайте з вами проаналізуємо, змінилася риторика наших партнерів, навіть порівняно із минулим роком, не враховуючи початок повномасштабного? От ми щойно говорили про Німеччину. Німеччина з початку широкомасштабного вторгнення взагалі не передавала нам летальної зброї. Зовсім. Зараз і набої, і снаряди, все є. Броньована техніка. Очікуємо ракети «Таурус». Ну, літаків ще, можливо, там якихось від Німеччини. Ну, я не знаю, танки. Хоча танки, знову ж таки, не найкращі, тому що це старі танки, реставровані. Часто не дореставровані. Там реально купа проблем. Навіть і німці самі це визнають, і зараз змінюють політику свою частині фінансування обороноздатності. І навіть розмови йдуть про обов'язковий призов на військову службу. А що стосовно Великобританії, то тут, можливо, не зовсім справедлива моя оцінка була стосовно рівня фінансової підтримки військової України, але відносно. Чому відносно? Тому що, знову ж таки, розглядати лінійно всі ці історії неможливо, неправильно було. Бо Франція разом із Великобританією формують абсолютно інший порядок денний у Європі стосовно підтримки України, на відміну від Німеччини. Німеччина допомагає номінально багато, а от британці із французами говорять абсолютно про іншу модель безпекову для Європи і України загалом. От просто треба спостерігати оцю зараз таку протистояння навіть вісі Німеччина-США, Франція-Великобританія. Вона абсолютно очевидна. Німеччина в силу обставин історичних після Другої світової війни перебуває в великій залежності з безпекових питань саме від Сполучених Штатів Америки. На території Німеччини, не лише, навіть і в Туреччині, розміщена ядерна зброя США. І те, що вони ну, дійсно в великій мірі залежні від них, визначає і позицію публічного Олафа Шольца. А от Великобританія, вона намагається дещо грати більше самостійно. Теж так склалося історично, і французи так само, які після Другої світової війни все прагнули і більше прагнуть донині. І зараз прагнуть бути такими не просто лідерами Європи, а бути захисником усієї Європи. Головне, щоб нехай вони цю ідею реалізовують, я лише за, повірте. І єдине, щоб у Британії і французів вистачило ресурсів для цього. Бо навіть вчора, позавчора читав повідомлення про те, що виявилося, система протиповітряної оборони Британії дуже вразлива до можливих атак дронами чи ракетами і так далі. Тобто вони перебувають не в найкращому стані. Україна дала їм реально оцю фору для того, щоб змінити риторику, змінити підхід до оборонки, наростити обороноздатність і, можливо, створити якийсь новий військово-політичний союз, який би був би більш ефективним в протистоянні проти російської агресії, ніж НАТО. Ну, бо дійсно, ну, НАТО сьогодні
не може адекватно реагувати на виклики. Ну, чого лише вартує, я знаю, з вами обговорювали ці історії за ходом ракет російських на території Польщі. Країна НАТО, її не збивають. Ну, це ж нонсенс, розумієте? Тому зараз розглядати просто так в площині дозволи стріляти по Росії, британці, як сигнал того, що щось завтра станеться такого, що там де летить на Росію, це не про те. Це про самостійність в ухваленні рішень щодо стримування російської агресії саме британцями і Європою загалом. На відміну від інших позицій, які є сьогодні в світі, тих же американців і німців. Тому що німці виступають проти ведення військ і так далі. Тобто ми маємо брати сьогодні від країн наших партнерів стільки, скільки вони можуть дати. Але не применшувати значення дійсно зміни риторики інших країн, сприяння їм чому. І саме в цій частині і Макрон, і Кемерон сьогодні, ну, дійсно, формують дуже потужну позицію, яка нам потрібна. Європі вона потрібна. Бо тут, ви знаєте, все-таки Трамп, при всій моїй критиці щодо нього і до його політики, він говорить одну справедливу річ, правдиву, що Росія до Європи ближче, ніж до Америки. Між Росією, Америкою і цілий океан. А у вас, каже, такого океану немає. Тому вже досить сидіти під парасолькою США безпековою, вже скільки там, 80 років. Так, вже треба витягувати голову з піска, бачити загрозу тут близько і вчиняти для цього певні дії. Німеччина до цього сьогодні не готова, от реально. Ні, на ментальному рівні не готова. Це найголовніша проблема. Британці, французи, як дві імперські держави, які можуть протистояти Росії, вони до цього готові, як мінімум, ментально. І вони можуть розробляти і впроваджувати заходи, які на практиці означатимуть, що Росія ніколи не нападе на Європу. Але це так поволі робиться. Ну, ви знаєте, оце скільки ми чекали заяву від Кемерона, наприклад, або від когось. Давайте вже бити, врешті-решт, нашою зброєю по Росії. На силу дійшло. Ці червоні лінії, які комусь нав'язувались, вже просто от в моєму розумінні, те, що я бачу, всередині навіть Північно-Атлантичного альянсу, вже поскандалили всі з усіма, коли нарешті дійшли свідомості того і рішучості говорити про проблему в голос. Першим про це заявив Макрон. Реально він заявив Макрон, але він ще заявив минулого року. Там багато моментів, які впливають на позицію Макрона. Але в нього є однодумці. І оця кон'юнктура, яка сьогодні складається, так, у країнах Європи, і Британії в тому числі, вона нам корисна. Я дуже хотів би, щоб цей дискурс не зменшувався, тому що він дає більші надії нам все-таки встояти проти російської агресії, яка поки що залишається. І це ж свого роду, друзі, тиск ще і на Китай. Свого роду тиск, який буде в Європі, який буде формувати свою позицію по відношенню до Росії щодо тиску на Росію припиняти війну в Україні. Пане Валерію, дякую за вашу думку. І як Кемерон казав, добре, що є хоча б усвідомлення, що для Європи виникне велика небезпека, якщо російський диктатор Володимир Путін зможе перемогти у війні проти України. І що ми бачимо, це ж такі зміни риторики, хоч воно це все дуже повільно йде, але все ж таки ми йдемо до чогось. Дякую вам, бажаю вам спокійного та мирного вечора і вихідних. Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами на прямому зв'язку. Друзі, дякую вам, що ви цей час провели разом зі мною. Кажу вам до завтра, бережіть себе, реагуйте на повітряну тривогу, на систему сповіщення. Будь ласка, не ігноруйте і бережіть своїх близьких. До завтра.